продовжуємо роботу, єднаємося задля перемоги. І Сергій Васильович, який веде підприємницьку діяльність в нашій громаді, в нього міжнародні рейси, займається автобусами. І ось принагідно я до нього звернувся з допомогою, оскільки до нас звернулися військові, спецпризначенці, щоб допомогти нам отримати автобус, який необхідно для їхнього переміщення, для виконання службових обов'язків в спеціальних районах, в лінії фронту, на передових позиціях, і потрібно переміщатися групою. І необхідно саме такий транспорт, де би вони помістились з речами. Річ досить вартісна, хоча все відносно. Де взяти, в нас люди то й донатять, здають кошти, але все-таки річ досить вартісна. Звернулись до Сергія Васильовича, і він відгукнувся, віднайшов таку можливість, підігнав цього красення, якого ми ще трішечки потрібно буде долучити коштів, підремонтувати, щоб цей автобус був справний і працював якомога довше і надійніше для того, щоб хлопці наблизили свою перемогу. Тому, Сергій Васильович, щиро вдячний вам від громади. По-перше, що ви в такий складний час ведете підприємницьку діяльність, це досить непросто, і допомагаєте, і це не перша ваша допомога. Ну так, можливо, трішечки зловживаючи ситуацію, там буду натякати на те, що війна ще йде і допомога потрібна буде, тому будемо звертатися ще неодноразово. А ось за цю автобус вам щиро вдячний. Хлопцям це буде дуже доречно і дуже позитивно. Дякую вам. Дякую вам. Хочу подякувати Ігорю Андрійовичу для те, що він організує нам далі допомогу, бо ми вже не перший автобус передаємо. Це вже у нас четвертий автобус. І ще один ми готовимо. Ну, будемо просити, напевно, громаду, щоб нам трошки допомогли, бо фінансово теж він дорого коштує. І обслуговування його не таке просте. Це іноземний автобус, їх немає вже випуску. Технічно він готовий, деякі деталі потрібно, ми ще час, там пару днів з допомогою вашою закінчимо. Ну і військові приїдуть, ми передамо, а ми будемо старатися, як можемо на сьогодні, підтримувати наших хлопців всім, чим можемо. Тому дякую, будемо далі працювати. І разом до перемоги. Так. Дякую всім тим, хто продовжує донатити. Це якраз є приклад для того, щоб ми розуміємо, що зараз можливості у всіх певні обмежені, але все рівно ми не мусимо зупинятися на досягнутому. Тому сьогодні передаємо командиру його підрозділу цей автомобіль. Ще раз дякую вам, Сергій Васильович, за допомогу. І вам дякую. Да, вам, пане Вікторе, за допомогу. Ну і, пане командир, вам щиро дякуємо. Дякую. Передаємо від нашої громади хлопцям всім вітання, щире побажання в те, щоб вони виконали свій обов'язок і обов'язково залишилися живими, неушкодженими. І ми відсвяткували нашу спільну перемогу на нашій Жарківщині. Дякуємо вам. Дякуємо. Ну, ми з свого боку, як робили, як захищали батьківщину, так і будемо захищати. Від нашого, скажімо так, командування щира подяка для вас. Наш знак з підписом нашого генерала. Ось тут і ми бачимо, що окремий загін спецпризначення. Подяка і знак. Дуже дякую для вас. Це і гарний символ всім жашківчанам, всій нашій жашківській громаді. Щиро дякую всім, хто допомагає. Дякую. Автобус ми підготовили. Дякуючи і Юрію Андрійовичу, старалися повністю, щоб ви просто мали його поставити на баланс і виконувати бойові завдання. Ми допоможемо і майбутньому його підтримувати, коли він буде у вас виникати якісь питання, ми будемо вам допомагати його обслуговувати технічно. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!